День української писемності та мови сьогодні. І уже в 21-е знавці українського слова зі всього світу об'єдналися за написанням радіодиктанту. Його текст цьогоріч створив і прочитав відомий письменник Юрій Андрухович. Епіцентром подій стала бібліотека Вернадського. Саме туди організатори запросили відомих людей для написання диктанту. Як вони впорались із завданням, ми мали можливість спитати безпосередньо у них. Я не встигала все. Це був дуже такий літературний текст, дуже довгі речення. І я просто не справилася з усіма цими словами. Але все ж таки було цікаво. І я прямо перед собою бачу цей парк з кольорами. Це красиво. Сьогодні це день, коли люди фокусують на свою державну мову. І це дуже красива мова. І мені просто подобається говорити українською, писати українською, слухати українською. Я досі не впевнений, що правильно розчув одну літеру, при тому, що в мене музичний слух, і тут мені хочеться пану Юрію сказати: «Пане Юрію», і далі я по тексту. Ну, але таке, це диктант, це як спорт, в тебе немає другої спроби, в даному разі, що написано, то написано, це як в писанні, писаху, писаху. Таке, щодо атмосфери загальної, дуже круто в цьому році, в мене рекорд за внутрішнім часом, тому що, здається, так швидко ця година ще не пролітала ніколи. Було дуже насичено, і тут якісь всі такі заряжені прийшли, он Навка тільки що пішла, і не пішла, вертайся сюди, поділилась, каже: «Слухай, це була моя мрія взяти участь у подібній акції. Я себе просто відчуваю практично Санта-Клаусом, який здійснив мрію сьогодні. От, і дякую, що до нас приєдналися». Сама асоціація, сам твір дуже чудовий, але пан Юрій, таке враження, якби йому дали далі можливість, то він би продовжив вже не з написаного, а з того, що в нього несеться. Але зашвидко. Насправді це такий символ поваги до власної історії писемності, мови, знання. Це об'єднавчий такий характер. І мені надзвичайно зворушливо, приємно було, коли сьогодні були представники дипломатичного кола, коли в різних регіонах України, на Луганщині, в Одесі збиралися представники різних етнічних груп, різних національностей, про те, які виявляють повагу саме до держави України через мову, через писемність. І це, це піднімає справді настрій. Текст красивий, і при тому, що він здається спершу досить простим, він підступний, тому що в ньому є складні моменти в пунктуації, і є деякі слова, які звучать досить схоже, але пишуться по-різному. Ну, побачимо, може, я не права, перевіримо. Цього року до диктанту доєдналися близько 60 тисяч охочих на 6 континентах. Текст диктанту оприлюднять 11 листопада, аби учасники могли перевірити свою грамотність. Але організатори наголошують, їхня головна мета – згуртувати людей довкола любові до української мови.